До редакції «Кременчуцьких новин» звернувся відомий у місті лікар і волонтер Микола Литвиненко з інформацією про те, що від його імені невідомі особи ходять по квартирам кременчужан і збирають персональні дані. Я отримав інформацію, що по деяким домам ходять люди і начебто направлені нами, нашим шпиталем, особисто мною, для того, щоб зібрати дані про те, скільки у нас ветеранів і таке інше. Ходять по домівкам, збирають якісь дані. Я звертаюся до всіх, хто мене чує, будьте насторожі. Ніхто з нашого клінічного шпиталю, від мене особисто, по домівкам не піде. Це або ж це вже вибори в нас ідуть, або це якісь шарлатани. У поліції зазначають, подібні випадки не поодинокі. Зазвичай невідомі під маскою соціальних досліджень чи представників організацій намагаються отримати від громадян їх персональні дані перед виборами. Цікавляться кількістю голосуючих, прописаних тощо. Правоохоронці не рекомендують спілкуватися з невідомими особами, а тим більше розголошувати особисту інформацію. Ми черговий раз нагадуємо всім кременчужанам про те, що якщо до вас завітали невідомі громадяни, представляються громадською організацією, представляються соціальними працівниками, обов'язково перевірити інформацію, хто це. Вони повинні мати при собі посвідчення, яке повинно бути закріплене в обов'язковому порядку, мокрою печаткою. Вони можуть представлятися будь-яким керівником підрозділу міста. Якщо вам називають будь-яке прізвище або приналежність до якоїсь організації, просто наберіть телефон даної організації і поцікавтесь, чи працює в них такий громадянин. І взагалі, з точки зору правоохоронних органів, ми не радимо впускати до помешкання незнайомих громадян, так як в подальшому може стати потерпілими, як банально від крадіжки, від шахрайських дій. Це те, що вже ми не раз наголошували. Тож будьте пильними, не довіряйте незнайомцям особисті дані. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.